Так, я розумію, це ще один вихід назовні. Тут можна пройтись, подивитися, а виходить, що вже потихеньку я виходжу. Ну, принаймні, на то сподіваюся. Ще одна зона відпочинку. Гарненькі ось такі лавочки по обидві сторони від мене, плюс клумби, правда, зараз вони пусті, нічим не наповнені. А от зараз за кілька метрів побачите, така цікава штука. Що воно таке? Біс його знає. Можливо, тут стоїть солдат перевдягнений. Можливо, це просто зображає. О, цікаво. Зображає таку будку для вартового. Там, як бачите, писана хатка в європейському стилі. Романська. Так, величезний. О, це горіх. Величезний горіх. Таке величезне дерево. От. Знову якийсь завдат. Знову закриті ворота. Тут і прохід закритий можна. Ну там, в принципі, нічого цікавого нема. От така от штука. Взагалі було б цікаво взяти екскурсовода толкового, щоб він провів, показав, що тут відбувається. І знову йдуть. Дерева, рослини. Дуже гарні. Так, а я рухаюсь далі.